у Німеччині, Японії та Росії. А от сьогодні побачити роботи молодої художниці Оксани Литвиненко мають змогу і черкаські шанувальники живопису. У музеї Кобзаря майстриня презентувала власну виставку «Соль дієз». 73 полотна – це лише частина творчого доробку нашої талановитої землячки. За талант та вміння творити художниця дякує Богу, батькам, а ще французькому живописцю Жану Жардену. Його філософське зауваження – пензель, рука і палітра потрібні, щоб малювати, але картина створюється зовсім не ними, стала життєвим кредом для Оксани. Художник – це є провідник, слуга людям, який допомагає людям відкрити в собі інший потенціал і нести радість і нові почуття для самого себе і для оточуючого світу. Роботи молодої майстрині відомі майже в усьому світі. Насолодитися живописом Оксани тепер мають змогу і черкасці. Її персональна виставка вже у перший день зібрала чимало поціновувачів. Враження дуже гарне. Я і раніше бачила її роботи, а так, ну, дійсно вживу подивитися дуже, дуже інтересно. На виставці Оксана презентувала 73 роботи з живопису та графіки. І всі вони помістилися лише в одній ноті – «Соль дієз». Назву вернісажу підказав майстрині музикант з математичними здібностями. Він, прорахувавши мою дату народження, сказав, що моє звучання в музиці звучить на ноті «Соль дієз». І так як я, ця особиста виставка є про мене самої, то я вирішила, що ця виставка буде називатися «Соль дієз», тому що роботи самі по собі також різноманітні, так само, як і я. У творчих планах Оксани Литвиненко створити полотна відомих українців та образи святих. Виставка ж діятиме упродовж 3 тижнів.